друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після вояжу Зеленського по США та Канаді, а також Європі, вчора раптово Україну навідалися наші партнери, пише телеграм-канал «Офісне Мишеняє», зазначає Зеленському, нагадують, в обмін на допомогу він повинен був зачистити корупційне оточення, змінити главу Офісу Президента, змінити глава силових органів, які борються з корупцією на незалежних, повністю зняти контроль Банкової за незалежними органами, але головний ультиматум – це відставка Єрмака. Офісне Мишеня пише, що Зеленський дав тому декілька годин повідомити про це особисто, мається на увазі. Інакше це буде публічно зроблено через зливні бачки. Заява Єрмака у Зеленського у столі написана і підписана без дати, пише Офісне Мишеня. Якщо Кремль має компромат на Єрмака, який він боїться більше, ніж здохнути, то треба не гадати, коли він з'явиться, а треба розуміти, чому вони досі це не зробили, пишуть телеграм-канали. Це означає, що від нього досі ще чекають. Чекають чогось, що він має виконати, тобто бачить, що він намагається виконувати, а тому дають йому час. Він досі корисний. Ну, якщо він зміг зменшити грошову підтримку армії, якщо він зміг за півтора року до контрнаступу злити цю інформацію на загал, росіяни в цей час ретельно готуються до оборони, якщо він провалив мобілізацію, якщо він випустить Богуслаєва і ще дуже багато таких якщо, то чому б не тримати того компромату? Він працює, він приносить користь, а той компромат з'явиться тільки тоді, коли він не зможе працювати та приносити користь. І чим краще для них він працює, тим менше шансів зливу компромату. А працює він досить вдало, треба визнати, на застрічі Штірліца, тому варіант, що з'явиться компромат, бо Зеля не впорався, я б не чекав. Але якщо уважно подивитися на оце табло, то можна подумати, що він отримав останні попередження, він до всрачки чогось злякався і не зміг цього сховати. Тобто від нього вимагають більше, ніж він робить, а більшого він зробив, він вже не тягне. Хотів би, але яйця заважають. Тому питання зливу компромату знаходиться у площині того, коли там зрозуміють, що блазень більше не зможе бути корисним. Але тут є одне але, якщо зливати, то всіх. А ось вони ще можуть бути корисними, тому я не вірю, що з'явиться компромат, скоріше за все його просто приберуть, і справді ось цей страх можна побачити за цим новим листом яйценосця. Бо він точно знає, наскільки близько ця небезпека до його життя, і що ніхто не зможе його врятувати. Ну і як завжди, вгадайте, хто буде винен, якщо з ним щось станеться. Зеленському пора розібратися в своєму оточенні і таки відправити всіх, хто не пройде перевірку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!